Сихів – найбільший спальний район Львова. Тут живе понад 150 тисяч людей. У вечірній час помітно, в багатьох квартирах світло не вмикають. Економно. Ну, вечеря точно-точно при свічах. Ну, правда. Останні два тижні чимало львів'ян заради економії світла змінили свої побутові звички. Після 11-ї переважно парається, що там, ну, старається зарядити якось павербанк, відповідно від павербанку заряджати телефон. Ну, ноутбуком працювати старається вночі більше. Електротранспорт у місті працює у звичному режимі. Заради безпеки увімкнено вуличне освітлення. А ось підсвітку крамниць чи торгових центрів львівських підприємців просили вимкнути. Немало мафів та крамниць до енергощадності. Таки долучились, втім є і ті, хто знехтував ним. Серед таких невеличкий кіоск із алкоголем та цигарками. Зовнішню підсвітку тут вимкнули лише після наших запитань. Все. Але ви вимкли тоді, коли ми прийшли до вас. Ну, то добре, що ви нагадали. А ви забули? Забула. Яскраво світить назва закладу однієї із торгових мереж швидкої їжі. На жаль, я не можу вам давати інтерв'ю. По правилам компанії, на жаль. Проте щойно ми покинули заклад, світло на будівлі вимкнули. У самому центрі яскравості вулицям додають добре освітлені літні майданчики. Через потепління їх у місті ще не закривали. Підсвічують і деякі кав'ярні та паби. Ми забули. Забула? Так. Так часто забуваєте? Ні, я просто заміняю сьогодні перший день, а адміністратора зараз немає. Говорити про економію електроенергії не всі мають бажання. Деякі адміністратори. Перехожі львів'яни про тих, хто не економить, жартують. Може, дехто дивиться, наші ж депутати ніхто не виключає, правда? Там в себе, під Києвом, ні? Там була стаття навіть, як вони. І опалення собі вже повключали і всі, то може народ так дивиться. Та все ж наголошують, економити потрібно. Якщо ми всі працюємо на одне, значить ми працюємо на одне. Якщо є правила певні, хтось воює, а хтось не може світла виключити. Ми маємо дотримуватись єдиних правил, тому що потім будуть страждати всі, так як не буде електроносіїв, електроенергії. Тому потрібно дотримуватись правил, які нам подають. Попри економію світла на Львівщині все ж запровадили віялові відімкнення електроенергії. Енергетики пояснюють, через непросту ситуацію в регіоні їх уникнути не вдалося. Відтак щодоби на 4 години почергово відключають частину абонентів. Цей графік виглядає таким чином, що є 4 групи. Річ в тім, що ми цей графік продумували так, щоб не було, скажімо, навантаження на кожну групу. Хтось постійно ввечері відімкнений, а хтось постійно зранку. Тобто там є години різні. Натомість вимикати світло у нічний час енергетики не будуть. Окрім населення, менші потужності електроенергії отримують і промислові об'єкти. Зі Львова Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Yeah.